Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми хотіли би з вами поговорити про таку тему, як зцілення душі та серця людини. Тож починаємо. Як ви вже зрозуміли по нашому відео, у людини є душа та серце, які не бачить людина. Про серце, яке ми постійно кажемо, треба трохи прояснити ситуацію. Серце людини – це не фізичне серце в тілі, тобто це не орган людського організму, яке називається серце. Ми постійно кажемо за те серце, яке є у душі, тобто душа кожного сущого у Всесвіті та на землі має серце, і вони повинні працювати в тандемі, тобто чути один одного. Від цього залежить, буде людина жити в гармонії та спокою чи ні. Виходить так, що люди на землі взагалі не чують своє духовне серце. Якщо душу деякі люди і можуть почути, то серце взагалі щось таке неосяжне. І це, на превеликий жаль, дуже погано, бо серце людини ніколи не дасть їй зійти зі свого шляху та допоможе пройти процес очищення на землі. Тому і виходить так, що людина не чує ні душу, ні серце, а в тандемі, щоб чути, і що каже душа, і що каже серце, це взагалі неможливо. Людина все життя до чогось йде, сама не знає, чи потрібно їй туди йти. Чи це не її сценарій життя, і їй потрібен зовсім інший, свій шлях до себе істини. Багато людей дивляться на інших і повторюють життя своїх близьких, батьків, друзів і думають, що вони живуть своє життя правильно і усвідомлено. Але це не так, тому що у кожній людині він свій, особистий. І щоб його пройти, людина повинна чути своє серце та душу і виконувати ті дії, які вони їй кажуть. Тому сьогодні ми хотіли би поговорити, як можна зцілити душу та серце людини. Коли Бог створював душі, то Він зробив так, щоб тіло, в яке входить душа, працювало в тандемі з серцем. Але коли душі почали втілюватися на планету Земля, вони забули, що в них є серце, і перестали їм користуватися. Почали слухати свій розум, а душу та серце залишили та відсунули на другий план. Але душа та серце вирішили, що вони все одно не здаватимуться і будуть постійно про себе нагадувати. Бо тільки якщо людина може чути свою душу та серце, вона зможе пройти процес очищення на землі і піти далі у Всесвіт, виконувати свої інші задачі, щоб дійти до криштально чистого душ та піднятися до Бога, який дає можливість усім, хто хоче до нього дійти. І виходить так, що людині в першу чергу треба задовольняти потреби душі та серця, а потім вже розуму і ніяк навпаки. Тому щоб зцілити душу та серце людині, перш за все треба їх почути і почати робити те, що вони вам кажуть. Щоб душа та серце заспокоїлися і перестали хвилюватися, що людина знову не виконує свої задачі. І знову чи зависне у Всесвіті, у просторі похорону, смерті, чи буде знову йти на землю для виконання своїх задач. Душа та серце створені так, щоб показувати шлях, яким повинна йти людина. І тільки коли людина виконує все вірно, тоді душа та серце можуть бути зцілені, бо зцілюються вони виключно людиною, і ніхто не може за неї зцілити свою душу та серце. Це може зробити тільки людина, усвідомлюючи це. Бо багато хто з вас шукає зцілення на стороні, зовні, і думає, що йому це допоможе знайти гармонію та спокій. Але це невірне твердження. Ніхто з людей не може направити людину на свій шлях. Це може зробити тільки Бог,
бо він знає, що треба робити душі і серцю, щоб йшов процес очищення, і людина нарешті знайшла свій шлях до себе, щоб вона впізнала себе і згадала, для чого вона сюди прийшла, що їй тут треба робити, як треба прожити життя, щоб потім, після фізичної смерті, не впадати у смуток та сором, що не виконала свої задачі та не очистилася і не зробила те, за чим йшла на землю. Тому ми можемо зробити висновки з того, що ми вам розповіли. Тільки душа та серце людини знає її істинний шлях до себе, і тільки Бог вам може у цьому допомогти. Якщо ви захочете йти до нього і сприймати його за путівника у своєму житті, тоді він вам з радістю у цьому допоможе, бо він дуже хоче, щоб люди на землі стали прокидатися від непробудного сну, почали змінюватися і змінювати свою свідомість, в залежності від того, що і як каже їм їхня душа та серце. І все, що вони хочуть від людини, це все і буде запорукою досягнення гармонії і спокою, щастя і любові, радості і сміху, доброти, справедливості, ніжності, підтримки та допомоги один одному. І тільки так ви зможете почати підійматися до Бога та зрозуміти свої задачі душі на землі. На цьому все, що ми хотіли вам розповісти. Чекайте нові відео, там буде ще дуже багато цікавої інформації для вас, переданої Богом. До побачення і до зустрічі у нових відео.